Цибулю. Але ж цибулю, якщо ми поріжемо. Якщо ми цибулю поріжемо кружочками, подамо в салаті дітям, то дуже сумніваюся, вони будуть ці кружочки їсти, правильно? І стоять і пополам, дуже ж ніхто не буде розрізати. Тому зверніть увагу. Це цілком накидаємо. Відкрив, зупинилися. Дальше відкрива. Відкрив, тут же зупинилися. Що ми отримали? Ми отримали цибулю на півкільця. Маленькі, тоненькі. Зверніть увагу. Можна подавати? Можна. Це ж салат, що ми можемо? Вона допомагає. Борг, я думаю, по-корейськи зроблю. Цей салат можна помідор або капусту. Дивіться, наскільки швидко.